собирался на работу, начала звучать сирена. Ну, сколько там, минут, может, 20-30 проходит, может, где-то так примерно. Ну, и происходит этот взрыв. Яркая вспышка в окне, я вижу, ну, взрыв, яркая вспышка в окне. Десь примерно в 6:30 утра був сильний звук такий гудящий, вроді би як мопед, ну, як мотоцикл. Все, що я почула, от чоловік мені сказав: «Бігом накривайся одіялом». Ми накрилися одіялом і пішла от ця волна. Ми вскочили, потім уже не могли поняти, тут був зарево, ну, огонь якийсь такий, осколки порозліталися. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.